На Запорізькому напрямку за минулу добу до поліції надійшло за 20 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Водночас продовжуються тактичні бої. В напрямку Поліг та Васильівки повідомляють сили ТРО «Схід». Також за попередні дні в нашій області сили оборони ліквідували близько 15 рашистів, ще за 20 поранені. В той же час ворог не припиняє гатити по Гуляйполю. Зафіксовані прямі влучання у житлові будинки, від яких не залишилось живого місця, в десятках інших осель немає вікон. Посічені фасади та покрівлі. Також минулої доби пошкоджень зазнав освітній заклад та прилегла територія школи. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Зафіксовано обстріли районів населених пунктів Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Новопіль, Причистівка і Шахтарське Донецької області та Гуляйполе, Зелений Гай, Дорожнянка, Оріхів, Полтавка, Степногірськ, Тимирівка і Червоне на Запоріжжі. Вчорашня ворожа атака об'єктів української енергетичної інфраструктури призвела до блекауту як в усій Запорізькій області, так і в решті регіонів країни. Без енергопостачання перебували 366 тисяч споживачів та підприємства області, з них 331 тисяча – запорізькі абоненти. Завдяки оперативній роботі енергетиків наслідки блекауту вже ліквідовані. Вже вчора до 20-ї години вечора фахівці ПАТ «Запоріжжя Обленерго» заживили 330 тисяч абонентів. Аварійно-відновлювальні роботи тривали всю ніч. Сьогодні станом на 7-му ранку енергопостачання жителів обласного центру та Запорізького району, що були знеструмлені вчора, було повністю відновлено. 25 листопада «Запоріжжяобленерго» анонсувало погодинне відключення. Споживачів, яких немає в жодній з черг, адже вони перебувають на одній лінії живлення з об'єктами критичної інфраструктури, просять максимально скоротити споживання електрики. Варто обмежити користування, наприклад, прасками, пральними машинами, мікрохвильовками, а електроприлади, без яких можна обійтися, взагалі не вмикати. Якщо застосування погодинних графіків не допоможе зменшити енергоспоживання, ймовірні також аварійні відключення електрики. Вони стосуватимуться всіх споживачів.